Добрий вечір. 19 у столиці. Ви дивитесь випуск СТН на телеканалі Київ. В студії Олекса Тіпкало. І далі будемо говорити про таке. Мама у таксі, а дитина хай іде пішки. Чому в автомобілях навіть міжнародних сервісів неможливо встановити дитяче крісло? І чи є шанс на безпечну поїздку? На Дніпрі ростуть острови. Тривожна прикмета означає, що ріка мілішає. Що стало причиною і як уникнути екологічної катастрофи? Покликати на допомогу або і вилити душу. У Києві в громадських місцях встановили нові тривожні кнопки зі зворотнім зв'язком. А в їхніх руках стратегія і тактика перемог. Гравцям київського «Динамо» представили нову команду тренерів на чолі з Михайличенком. Служба безпеки України проводить внутрішнє розслідування через втечу від конвоїрів засновника найбільшого в світі онлайн-маркету наркотиків. Амос Дов Сільвер раптово зник в аеропорту Бориспіль, коли українська спецслужба вирішила самостійно депортувати його до Ізраїлю. А вчора Верховний суд України відхилив апеляцію наркоторговця на рішення видати його Ізраїлю. Цього ж вечора Сільвера мали депортувати, але після того, як його доправили до аеропорту Бориспіль, він зник. У Держприкордонслужбі спростовують закиди, що затриманого загубили в магазинах Duty Free, оскільки ті розташовані за лінією паспортного контролю, а туди Сільвер не дійшов. Їздити столицею з дітьми – неабияка проблема, якщо батьки не мають власної машини, але хочуть безпечно провести малечу. Автокрісел і пасків безпеки не зустрінеш у громадському транспорті. Навіть нові, більш-менш доступні сервіси не надають послуги безпечного перевезення дітей. Софія Сидорчак провела експеримент. Із двома матусями перевірила, хто із водіїв і за скільки згоден пустити в салон дитину, надавши засоби безпеки. Зазвичай Ольга з трирічним сином не виходить на прогулянку з дитячим автокріслом. Та віднедавна готова і на таке, аби скористатися зручним і бюджетним транспортом. Приміром, новим сервісом Uber Shuttle. Но коли приїхала машина, нам водитель сказав, що нас в машину не пустять. Вот. І я говорю, чому? Вони кажуть, у нас нету автокресла. Я говорю, хорошо, давайте я принесу своє, і ми поїдемо з вами зі своїм. Они говорят, нет, нельзя, то есть нам наша компания ну, не разрешает ни со своим, ни вообще с детьми. Uber Shuttle презентували кілька місяців тому і попередили, поки що послуга працюватиме в тестовому режимі. Нині Ольга робить другу спробу потрапити в авто з дитиною, бо після скарги до компанії там пообіцяли проблему вирішити. Ми хочемо запропонувати всім користувачам безпечні і надійні поїздки, тому розглянемо можливість обслуговування і батьків з маленькими дітьми. Викликаємо авто, замовлення одразу приймають, прямуємо до зупинки і, на диво, з дитиною пускають. Можна? Можна. Прилаштувати крісло до сидіння виявилося непросто. Можна тільки пристебнути дитину ременями, які їй завеликі. Однак водій готовий вести. В такому варіанті, так. При чому? При чому. Це якщо мама, мама рядом. Та Ольга вирішує так не ризикувати. Поїздка для дитини не зовсім безпечна. Чому не зовсім безпечно, мама? Тому що неправильно ремні прицеплені, Маркуша. А для кого їх? Вони тільки для дорослих, для дітей не передусмотрено. Поки засмучений Марк прямує додому, на іншому боці міста ми проводимо другий експеримент. Замовлений Uber Shuttle чекає, але водій з дитиною не пускає. А якщо оце я прийшла з дитиною, я ж вже заплатила за поїздку. Ви то... можете сідати, дитина хай іде пішки. А як це дитина? Так, хай в таксі їсть. За правилами водій вчинив вірно. Ніяк. І зазначити те, що я їду з дитиною, і ніяк я не можу зазначити, що мені потрібно автокрісло. Тобто, по факту, я викликаю таксі, але в них не передбачена функція, що я можу повідомити про те, що в мене дитина. І тому вони дійсно можуть мені відмовити. Тому порадою водія викликати таксі ми скористаємося. На щастя, в одному з популярних сервісів можна додати побажання до виклику. Але це не гарантує, що вони знайдуть потрібне авто. Найкраще в такому випадку телефонувати спеціалізованим таксі. У них все для цього готово.
Вона не гарантує, що машина буде відразу і треба замовити заздалегідь, почекати півгодинки. Автомобіль буде коштувати на відсотків на 30-40 дорожче, ніж інші, але ця послуга є. Одну з таких служб перевіряємо з Ольгою. 150 гривень. Добре, а ви можете перевірити, чи є таке таксі? Оскільки авто нам запропонували через 2 години, ми вирішили його не чекати. Перевізники пояснюють, брак машин з дитячими автокріслами – низьким попитом на послугу. За їхніми підрахунками, такі замовлення складають близько 0,1% від загальної кількості. Однак популярні служби таксі мають намір найближчим часом знову проаналізувати цей сегмент ринку. Вони кажуть, що технічно немає жодних проблем зробити сервіс, зробити кнопку «Виклик таксі» з дитячим автокріслом. Єдина проблема, яку потрібно вирішити, це визначити, скільки повинно бути автомобілів, щоб кнопка працювала реально, а не просто існувала. І максимальний розголос у ЗМІ, щоб люди почали користуватися цим сервісом. Моніторинг мають провести до середини вересня. Можливо, за кілька місяців викликати таксі з дитячим автокріслом вже не буде проблемою. Софія Сидорчак, Дмитро Кокотов, Олександр Степанов, телеканал Київ. Вандали з балончиків розмалювали потяг метро. Відео опублікувала у Фейсбуці спільнота ДТП «Київ.UA». Очевидці зафільмували, як сьогодні вранці на станцію Дарниця приїхав потяг, вагони якого зовні були повністю разом із вікнами розфарбовані графіті. Убивство через ревнощі. 25-річний безхатько зарізав знайомого, коли той почав чіплятися до його дівчини. Трагічна подія сталася на Печерську. До молодої пари, яка жила у підвалі, прийшов знайомий. Почали випивати. Потім гість накинув п'яним оком на господиню оселі, а господар взявся за кухонний ніж та наніс кілька ударів гостю в живіт. Той помер на місці. За умисне вбивство чоловікові загрожує до 15 років за ґратами. Сиділи, випивали вони. Я вийшов на кухню. Він почав тягнути прикол. Казав, що він її хоче цей, з нею переспати. Я терпів, стояв, він сміявся з мене. Я терпів на кухні минут 15, він не здержався. Стали жертвою нападу чи свідком злочину, не потрібно згадувати номер телефону, просто тисніть на екстрену кнопку і на виклик приїде поліція. У Києві встановили 15 нових пристроїв, 6 із них вже діють у тестовому режимі. Як працює система, в сюжеті Віталіни Гоєнко. Врятувати від небезпеки чи якоїсь надзвичайної ситуації допоможе тривожна кнопка. Як вона працює, тестували у парку Наталка. Поліція Києва, дзвонить спілкується Нічі Парчук, чим може допомогти? Добрий день, ми зараз з журналістами тестуємо функціонування кнопки. Як ви нас чуєте, як бачите? Добре. Добре чую, добре бачу. Дуже дякуємо вам. Пристрій встановили на висоті 1,20 м, аби до нього могли дотягнутися навіть діти. Працює кнопка цілодобово і підключена до міського ситуаційного центру та до диспетчерської нацполіції. Якщо відбувається якась надзвичайна подія, людина має підійти до кнопки, натиснути її, оператор зразу побачить та почує, що відбувається, і на основі цього оператор онлайн підключений, вся інформація записується, і на основі цього зразу можна буде відреагувати, що, як допомогти людині у цій надзвичайній події. З часом систему вдосконалять, кажуть у ситуаційному центрі, і вже до кінця року вона запрацює повноцінно. Зараз нашими фахівцями ми розробляємо модуль, який дозволить інформувати служби у разі хлопків, не дай Боже, вибухів, криків чи щось інше. До кінця року по місту має бути вже 40 таких кнопок. Віталіна Гоєнко, Андрій Гегеля, телеканал Київ. Ну і далі у випуску про таке. На Дніпрі ростуть острови. Тривожна прикмета означає, що ріка мілішає. Що стало причиною, як уникнути екологічної катастрофи? Зірки спорту у квітах. На співочому полі відкрилася щорічна флористична виставка. А в їхніх руках стратегія і тактика перемог. Гравцям київського «Динамо» представили нову команду тренерів на чолі з Михайличенком.
Дніпро по коліна. Столична акваторія налічує 56 мілин, і щороку їх площа збільшується, а згодом вони можуть перетворитися на острови. Активісти вже п'ятий рік поспіль проводять акцію «Пішки по Дніпру», аби привернути увагу до проблеми. Але поки ситуація залишається незмінною. У чому причина обміління, розкаже Вікторія Кисельова. Не реве, а стогне. Сьогодні посеред широкого Дніпра можна ходити у брід. Зверніть увагу, ми біля моста Патона, як до одного берега, так і до іншого, сотні метрів. А води в Дніпрі по коліна. Основною причиною фахівці називають роботу земснарядів, які розчищають річку не там, де треба, наприклад, судохідну частину, а де вигідніше, де можна добути пісок, а потім його продати. Та є ще й інші чинники. Дніпр залишився тільки у спогадах класиків великим і могучим. Його давним-давно перегородили дамбами. Дніпр втратив власне течіння. І він не в стані змити те, що в нього попадає. Ще однією причиною зміління Дніпра експерти називають міські стоки, через які у річку потрапляє брудна вода. У нас в Києві около 2000 мойок, які фактично всі врізані в ливневі каналізації. І ось ця вся грязна вода, наповнена хімічними моючими средствами, стікає в Дніпр. Мийні засоби зазвичай виготовляють на основі фосфатів, які слугують добривом для рослин. Тому в Дніпрі стає все більше рослинності. Сьогодні столична акваторія налічує понад півсотні мілин. Зупинити процес їх утворення, на думку фахівців, можна терміново, почавши розчищення русла. Але тут є нюанси. Якщо робити безконтрольно, знову ж таки, без серйозного обґрунтування, ми можемо послабити опори наших мостів. От ви бачили ту мілину, де ми стояли? Якщо там вибрати, наприклад, пісок, що буде? Пісок, який сьогодні є під мостом, він природним способом змиється в цю яму, яка утвориться після того, як ми видалимо пісок тут. Тобто, якщо видаляти, то контрольовано. Екологи кажуть, що лише державна програма відновлення Дніпра може врятувати його. Бо якщо нічого не робити, через кілька років ці мілини перетворяться на цілі острови. Вікторія Кисельова, Олексій Баган, телеканал Київ. Масштабні навчання рятувальників на Дніпрі. За легендою, зіштовхнулись два прогулянкових судна. В обох виникли пробоїни, та вода почала заливати трюми. Пасажири вистрибували за борт, їм на допомогу прибули рятувальні служби. Для порятунку потерпілих задіяли аероглісер, катери, скутери та рятувальний гелікоптер. Людей доправляли на берег, де їм надавали медичну допомогу. І з поставленими завданнями, кажуть, рятувальні служби упоралися. Ідея виникла проведення даних навчань після катастрофи, яка сталася у Будапешті в цьому році, в травні місяці. Там зіткнулося два прогулянкових катера, було 24 чоловіка потерпілих і безпосередньо 13 чоловік загинуло там на місці під час цієї аварії. Тобто викинулися в воду і не встигли доплисти до берега. Зіткнення двох теплоходів прогулянкових. Тема актуальна для міста, тому що в місті працює понад 30 прогулянкових теплоходів. І от за статистикою минулого року ми бачимо, що понад 300 тисяч гостей і киян скористувалися от такою от послугою приємною. Але для того, щоб вона була приємною і не було жодної небезпеки, ми повинні бути готовими до миттєвого реагування. До Дня Незалежності на Співочому полі відкрилась квіткова виставка. Тема цьогорічної експозиції – спорт і видатні спортсмени країни. Головними героями стали брати Клички – Ольга Харлан, Олександр Усик, Андрій Шевченко, Сергій Бубка, Леонід Жаботинський та інші. Загалом представлено 10 квіткових композицій, бачила Ольга Киселевич. Попри похмуру погоду, на Співочому полі яблуку ніде впасти. Яскраві квіткові барви не лишають байдужими нікого. Дуже гарно, все подобається. Часто сюди приїжджаємо на виставки. Вдалося і з кожним роком все краще і краще, не дивлячись на те, що за рік, ну за літо, 4 виставки. Нравиться, приїжджали в тому році, у цьому році зайшли. Ми приїхали у гості до Києва. Тому дуже раді побувати на такій виставці. Прийшли на відкриття виставки і ті, на честь кого її створювали. Фехтувальниця Ольга Харлан вражена квітковими масштабами.
Я не ожидала, что она будет такой большой. Я не ожидала, что все-таки масштабы и такие цветы будут, и кубок такой большой, что мне нужно там расписаться. На виставці 10 експозицій по одній від кожного району. Щоб зеленбудівці між собою не сперечались, хто якого спортсмена представлятиме, довелось влаштувати жеребкування. За жеребкуванням нам випала така тема, тобто бокс український, світові зірки українського боксу. І наша композиція, вона символічно відтворює шлях кожного боксера від найменших своїх яких здобутків, від найменших рингів до найбільшого, найзначимішого. На оформлення однієї композиції в середньому пішло близько 20 тисяч квітів. Також експозицію прикрасили об'ємними арт-інсталяціями, мармуровою крихтою та кованими фігурами. Взагалі на саму підготовку ми використали лише 2 тижні. Ми ударними темпами, фактично ставлячи спортивні рекорди, підготували цю виставку. Загалом ми планували висадити 170 тисяч різних квіток, але у нас вийшло 220 тисяч. Працюватиме виставка до середини вересня. Ольга Кислич, Дмитро Оліфанов, телеканал «Київ». Мер Києва Віталій Кличко виклав відео реконструкції першої черги столичного зоопарку. Вже оновлені озера біля входу і з боку проспекту Перемоги, місток між озерами та альтанку над водою, павільйон для пеліканів та оглядовий амфітеатр. А у вересні гостям зоопарку з боку вулиці Зоологічної презентують новий вхід та підземний океанаріум. На площі перед новим входом вже встановили скульптуру жирафа заввишки 15 метрів. Будуть там і звичні скульптури зубр та леви. До кінця року зведуть універсальний вольєр для тварин і птахів. Наступного ж літа з'явиться новий приматник. Віталій Кличко відзначив, що у зоопарку для звірів створять умови максимально наближені до природних, а замість кліток буде відкритий простір. Перший пусковий комплекс включає в себе 3 озера, будівлю амфітеатру та будівлю для зимового перебування бакланів і пеліканів. Застосован досвід іноземних колег, потужна система фільтрації. Це вхідна група, яка включає в себе 2 будівлі. Будівля каста-інфоцентру та будівля з акваріумами та фудкортом. На площі також займуть свої місця відомі нам скульптури левів та зубру. Проводяться роботи з влаштування будівлі для зимового перебування тварин та птахів. Роботи будуть завершені в повному обсязі до кінця поточного року. І на цю годину в мене все. Наступний випуск дивіться о 21:00, а далі Роман Сагай про спорт. Не перемикайте. Добрий вечір. Настав час для актуальних новин зі світу спорту. На тренувальній базі «Динамо» в Конча-Заспі команді був представлений новий тренерський штаб, у який на даний момент увійшли головний тренер Олексій Михайличенко, помічники Вадим Євтушенко, Сергій Федоров і тренер воротарів Михайло Михайлов. Після офіційного представлення новий наставник і його помічники провели з командою перше тренування. Нагадаємо, свій перший офіційний матч на посаді головного тренера «Динамо» Олексій Михайличенко проведе 24 серпня в рамках 4-го туру чемпіонату України. Кияни на НСК «Олімпійський» приймуть «Олімпік». На сьогоднішній момент краще, ніж Олексій Олександрович знає команду, не знає її ніхто. Він її комплектував, він знаходився в структурі клубу, він професіональний тренер. І від того, що він не виходив на поле зі свистком, це не значить, що він потеряв кваліфікацію. Він знає, як працювати з командою. Он, надеюсь, внесет ту свежую струю, которая нужна этой команде и даст новый толчок. Під час представлення тренерського штабу перед гравцями «Динамо» Ігор Суркіс повідомив, що тимчасово виконувати обов'язки спортивного директора клубу буде Володимир Бессонов. А в оновлений тренерський штаб може також увійти ще одна легенда «Динамо» – Олег Гусєв. Перед тим, як головна команда «Динамо» розпочала підготовку до матчів чемпіонату України під керівництвом нового тренерського штабу, Олексій Михайличенко відвідав гру УПЛ серед 19-річних «Динамо Десна». Присутність головного тренера першої команди мобілізувала динамівців. Про це свідчить розгром гостей із Чернігова. Відкрили рахунок кияни на 3-й хвилині. Забарний був найспритнішим на добиванні після штрафного удару. На 16-й хвилині Вівчаренко подвоїв перевагу, замкнувши простріл з флангу в ближній кут воріт. Ну, а остаточний рахунок був встановлений під завісу першого тайму, коли Ванат реалізував вихід сам на сам з голкіпером.
Наступний поєдинок 19-річні динамівці зіграють в рамках третього туру УПЛ 23 серпня проти Маріуполя на виїзді. От українські футбольні клуби зіграли матчі відповіді третього кваліфікаційного раунду Ліги Європи. «Зоря» у Запоріжжі змогла дотиснути софіївський ЦСКА. Переможний гол під завісу матчу забив орендований у київського «Динамо» Назарій Русин. А ось Маріуполю не пощастило. Азовці у Нідерландах не змогли чинити гідного опору тамтешньому АЗ і зазнали нищівної поразки 0-4. Таким чином Маріуполь припинив боротьбу у турнірі, а «Зоря» вийшла до плей-офф Ліги Європи. На цій стадії луганчани зіграють з іспанським «Еспаньолом». Матчі відбудуться 22 та 29 серпня. На цю годину у мене вся інформація. Далі прямий ефір продовжить програма «Київ Лайв» з Олександром Даниленком. Не пропустіть!